О, блядь, оце рівно було. Да. Я їм батон. Я знімаю влог, то батон. Да. Мій батон. Любимий батон. Хуй ти цю вилку побачиш, блядь, будеш піздувати знов пішком. ДСБ, блядь. Дядя, що ви шукаєте? Бать, ты сон. Да. Нихуя, серьезно, блядь. Пизда. Да та сама. Ты ж ёка, ты красавчик.